сотні підтоплених будинків та земельних ділянок. Жителі трьох районів Івано-Франківської області звернулися до посадовців, аби ті допомогли вирішити проблеми, які завдала цьорічна повінь. З деталями – мої колеги. Село Нижнє Тлумацького району найбільше підтопило 31 травня, розповідає очільниця населеного пункту. Каже, вода завдала шкоди значній частині селян. Але основною причиною проблеми люди вважають не дощі. Ми бачимо, що рівень води піднімався спонтанно, дуже великими, дуже швидко відбувалося наповнення річки Тлумачик. Тому люди всі практично вважають, що основна причина – це те, перше, що десь прорвало ставки, і той великий тік води через неконтрольований рівень цих ставків потрапив зразу у місцеву річку. Обабіч дороги колись викопані фоси давно. Останні роки вони не чистяться дорожніми службами, і оті зливові дощі, що випадали, то практично вода моментально стікала, такі селеві потоки, вона не поміщалася у тих фосах, витікала на проїжджу частину, на дорогу. Схожа ситуація і в селі Герасимів. Там затопило понад 160 земельних ділянок, а в домівках окремих людей рівень води і зараз сягає понад 70 сантиметрів. Розповідають, все через прорив дамб у ставках сусідніх сіл. Кажуть, із заявами звертались до управління водних ресурсів, однак допомоги так і не отримали. Як торік було, в нас затопило 60 дворів ця річка, так і тепер затоплено. І ми писали акти і торік, і цей рік пишемо. На даний момент ніхто ніяку допомогу з громадян не отримав. З одної сторони з села Хотимира, там є стави, десятки ставів там є великою площею. І з другої сторони село Чортовець, Острівець, і там теж стави. І відки ста вода йде, вже в нас йде третій тиждень вода. По городах, по хатах. На державному рівні повінь визнали надзвичайною ситуацією місцевого рівня. А тому, розповідає Марія Савка, всі збитки повинні відшкодовувати обласні депутати. В першу чергу вони мають допомогти малозабезпеченим людям. Коштів, аби вирішити ситуацію загалом, у місцевій казні немає, стверджують посадовці. Чи є в обласному бюджеті такі кошти, щоб надати всім? От я хочу послухати думку депутата обласної ради. Немає. От з цього треба і починати. Вирішити проблему допомогло б страхування. Наразі це одна з нагальних потреб жителів гірських районів. Це є так в цілому цивілізованому світі. І без сумніву є незахищені верстви населення. Так, ми повинні в цьому випадку розуміти, що є такі люди, які не мають можливості цей. Але в більшості ми йдемо до Європи, ми повинні розуміти, що свою хату я повинен застрахувати від цієї всякої біди. Аби вирішити ситуацію, яка виникла у жителів Тлумацького, Городенківського та Тисменницького районів, створена спеціальна комісія, яка вже виїхала на місця. Їх основне завдання там – оцінити ситуацію, попередити власників ставків та, в разі наявного порушення, залучити правоохоронців.